країнка, вишеньки. Поблискують черешеньки в листі зелененькім. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко і хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишні з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні, спілі, чого ж, бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли на зесенько, чи то ж би доспіли?